За 3 дні майже 30 полонених окупантів. Російські військові масово здаються в полон. Про це розповів командувач угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. А речник об'єднаного прес-центру Таврійського напрямку Олександр Штупун додав, кількість полонених значно зросла після того, як на фронті вдарили морози. Росіяни просто не витримують холодів і тому в разі наступу наших військових відмовляються воювати. Вчора знову близько 10 загарбників здалися в полон, як і добу перед тим. Загалом, якщо говорити за місяць, то таких випадків назбиралось близько сотні. І зараз в зв'язку з морозами, скажімо, з похолоданням, ми очікуємо, що їх буде набагато більше, тому що досить важко утриматись в полі з тим екіпіруванням, яке у більшості російських військовослужбовців. Причому в останній час в український полон часто потрапляють, так би мовити, екзотичні російські солдати. Як, наприклад, на цьому фото. Що тут скажеш? Російські пропагандисти розповідали, що Донбас заполонили чорношкірі найманці. І не збрехали. Щоправда, як то кажуть, є нюанс. У грудні в полон до ЗСУ уже потрапляв громадянин Непалу, який пішов найманцем в армію РФ. Він вчився в російському вузі, а після закінчення навчання його хотіли відправити на батьківщину. Щоб залишитись у Росії, він погодився піти воювати проти України. За оцінками посла Непалу в РФ, у російській армії зараз воює від 150 до 200 його співгромадян. Щонайменше 10 непальців, завербованих у російську армію, загинули в Україні минулого року. Ще 100 громадян Непалу вважаються зниклими безвісти, пише Reuters. Тож уряд країни більше не видаватиме своїм громадянам спеціальні дозволи на роботу в Росії. Непальські громадяни мають отримувати спеціальні дозволи у влади, щоб працювати за кордоном. Ці перміти дозволяють розраховувати на держпідтримку в екстрених випадках та компенсацію у разі смерті. Також у грудні Непал звернувся до російської влади із закликом не вербувати непальців до російської армії, а також попросив відправити тіла загиблих на батьківщину та виплатити компенсації їхнім родинам. Іноземці стали активно цікавитись військовою службою в Росії після того, як торік Путін підписав указ, який дозволяє іноземцям, які записалися на службу до російської армії, отримувати громадянство у прискореному порядку. Найчастіше таку схему пропонують жителям Середньої Азії. Так, за даними BBC, із 254 іноземців, які загинули на війні в Україні, найбільше вихідців з Узбекистану – 61 людина, і Таджикистану – 60. Також відомо про кілька десятків загиблих із Казахстана, Киргизстана та Білорусі. Однак в обмін на російські паспорти вербують не тільки громадян пострадянських країн. Контракти з Міноборони РФ підписували і непальці, і кубинці, і сомалійці.